Рахунки по-новому та обов'язковий платіж за газ. У жовтні об'єм використаного палива у будинках та квартирах жителів Сумщини приведено до стандартних умов. Що це за нововведення? Дивіться далі. На обсяг газу, який пройшов через звичайний лічильник, впливає температура навколишнього середовища, розповідають газовики. За нижчої температури він стискається, за вищої – розширюється. Тож для його збалансування споживачам ТОВ «Сумигазбуд», основного постачальника газу на Сумщині, будуть нараховувати від 1 до 5 кубів газу більше від показань лічильника. Якщо ми візьмемо платіжку, лічильник у абонента встановлений в приміщенні, тобто це в квартирі або в опалювальному приміщенні. В нього на 100 кубів за жовтень місяць нараховано додатково 1 метр кубічний газу, приведений до стандартних умов. Найбільше нараховуватимуть тим, у кого лічильники розташовані ззовні. Лічильник встановлений на вулиці, він має свої можливості звужуватись, розширятися, він на нього також впливає температура, тиск. Тут на 100 кубів в середньому буде десь 5 кубів. Для населення це нововведення. Хоча решті споживачів газу приведення до стандартних умов застосовується ще з 2015 року. Також жителі Сумщини, котрі отримують субсидію, у платіжках побачать графу «Обов'язковий платіж». Прохання до всіх споживачів, які отримують субсидію щомісячно, незалежно від того, чи в них є заборгованість, чи в них є переплата, сплачувати в обов'язковому порядку обов'язковий платіж. Тому що у разі несплати обов'язкового платежу ми будемо подавати списки до Управління праці соціального захисту згідно постанови. Марина Пільтяй, Володимир Сурков. Новини СТС.